Ця зупинка громадського транспорту на проспекті Соборному – одна із найбільш людяних. Адже поруч ринок і тут завжди велике зібрання містян. Поки запоріжці стоять в очікуванні необхідного автобуса, розповідають, карантинних правил намагаються дотримуватись. Да, мыть руки, маску в общественных местах, как положено. Как бачите, в масках и на метры отхожу от людей. Антисептиком руки мою, приходю руки мою антисептиком. А як же, без чого? Карантин є карантин. Втім, сумлінні не всі пасажири. Дехто не тримає соціальну дистанцію, а хтось забув вдягнути маску. На це скаржаться і водії громадського транспорту. Кажуть, деякі пасажири у засобах захисту лише заходять до салону, а потім знімають. Водій Денис розповідає, у своїй маршрутці намагається слідкувати, щоб правила все ж таки не порушували. Вони всі в масках. Як по правилам. От як правила предусмотрені, так і є. Про дотримання маскового режиму нагадує запоріжцям і поліція. Кажуть, на порушників чекають штрафи. Патрульна поліція працює 24 години на добу. Дотримання карантинних заборонних заходів наразі триває, хоча є певні послаблення карантину. Масочний режим не відмінявся у місцях, у громадських місцях та у місцях, у будь-яких місцях скупчення людей. Правоохоронці зазначають, залежно від правопорушень проводитимуть профілактичні бесіди або ж складатимуть адмінпротоколи. Тому вкотре нагадують запоріжцям, якщо ви знаходитесь у людному місці або їдете у громадському транспорті, треба обов'язково бути у масці, аби захистити себе і тих, хто поряд. Юлія Демиденко, Ілля Гірник, телеканал Z.